Отак печелес бореться з зарослями. Гляньте, які такі дерева обичними кусторезами косять. Знам'янська дистанція лісозахисних насаджень. Очищаємо лінію електропередач від молодої парослі. Це воно таке заросло. І хлопці валять його. І нікому нічого не треба. Скільки дров, скільки сир'я пропадає, всього. Просто гниє. Гляньте, які кучі. Це через 2 роки, через 3. Обратно по них ходити і косити тут. Гляньте, який ліс росте. Зараз піду ще одного покажу. Лісоруба 4-го розряду. Бачите, він вже здоровкається з вами. Він сьогодні в настроєнні. Я ж Василій Ніколаївич такий, чоловік настроєння. Ну, як роботяга, або можна сказати і колега, сильний в цій сфері, відповідальна людина, завжди поможе, підскаже і свою роботу знає. Так, звісно, кусторез з нього слабенький трошки для таких дерев. Ну нічого, що маємо, то маємо. Зараз я вийду на пульт трохи. Посадки випиляли геть. Лісосеківці стріляють. Всіх їх кришує міліція. Везде воно все платиться. І нічого ми зробити не можемо. Дорогі мої підписчики, щоб ви розуміли, ми відповідаємо за викошування габаріта від головки рейси і 2 метри. Ось покудова кущі. І ми також викосуємо лепи, проводимо санітарні рубки, якщо відкриті лісорубочні білети. Ось така в нас робота. Так що, якщо хтось має бажання строїтися, устроїтеся. Ось все, состав їде. Резервний поїзд пішов. Ось такі 4-метрові чи 5-метрові дерева. Обичним китайським кусторезом все вибивається. Зарплата, ребята, конечно, скажу, остается желать лучшего. В Європі це все передробили, зробили б ДВП, ДСП. Або топливо якесь.
А в нас воно все просто гниє. І так з года в год, з года в год. Да? Ти що, да, дерева які? Це ж не цим кусторезом їх пилять. Він їх єлі тяне. Це таке травичку ним косить. Він вважається як тример. В смислі тример? Кусторез. Ну так. Да. Тобто як професіональний йде, правильно? Ну це, вибачте за вираження, китайське гімно. Да. В каналі, зробив канал в Ютубі. Да. Воно з підписчиками здоровкається. І що, дивляться? Да. Ну як? В мене там скільки? 15 чи 16 підписчиків. Та я дня 3 чи 4 назад його зробив, поняв? Так що, якщо буде... Зараз я вийду, то і точно скажу. Зайду. Серега Гармидер. І фотографія, да, поняв, такі підписані. Серега Гармидер. Так що, ребята, підписуйтеся. Буде багато інтересних відео. Буде на що подивитися. Не тільки з роботи, а з моєї житті. Ну економний, да, іменно, дивись, скільки вже коси, я пів бачка тільки ще не спалив. А ну далі ми там вже на прошлій неділі вибили. Воно з краю вирізав. І оце посюдово. Гляньте, які дерева. Ось Ілля. Гляньте, які посадки поставалися. Бояться пилять там, де провода йдуть. Лінія електропередач. А так все вирізали під корінь. І ніхто нікуди не дивиться. І нічого ми зробити не можемо. А ось їде дизельний тягач. Бичок на нього ще кажуть. Робить на солярки, звісно, розход дуже великий. Йому, щоб завестися, 40 літрів соляри треба. Просто, щоб провернути ключик, щоб він завівся. Йде 40 літрів соляри. А такі в нас посадки. Оце. Один ряд залишився з усієї посадки. Хтось заробляє мільйони, тисячі мільйонів. А хтось живе від зарплати до зарплати. І наживає собі врагів. Такі як ми оце. В ту сторону у нас помашна пішла, може хто як знає. Все, до побачення в наступному відео.